Вітаю вас. Сьогодні ми спілкуємося з одним з переможців нашого третього туру Української олімпіади в рамках Олімпіади «Всеосвіта. Осінь-2021» з Максимом Белінським та його мамою Катериною. Вітаю вас. Добрий день. Максим став нашим стипендіатом і отримуватиме 1000 гривень стипендії від «Всеосвіти» до кінця навчального року. Дуже вітаю вас. Це справжня мога, нам дуже приємно, що ви трималися цілих 3 тури, тому що це важливо, це сили, це час, віра в себе, звісно ж. І ми впевнені, що мама була завжди поруч у кожному турі, кожної секунди, щоб підтримати, допомогти Максиму. Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили взяти участь в цьому році в українській мові, в Олімпіаді з української мови? Можливо, ви раніше брали участь, чи це вперше для вас? Так. Максим, я думаю, розкаже. Так, я хотів спробувати взяти участь у цій олімпіаді та спробувати перемогти. Це добре, це дуже гарна мотивація, насправді. Пані Катерина, ви підтримували сина в цьому рішенні? Так, звичайно, я його підтримувала. Я вірила в його сили, тому що він в школі по-різному вчиться, але я знаю, що він спроможний на перемоги, і тому я його всіляко підтримувала. А який тур Олімпіади був для вас найскладнішим і найпростішим? Найскладнішим був, третій, тому що я довго думав, який би проєкт зробити. А найлегшим був перший. Добре, якщо третій найскладніший, розкажіть тоді, будь ласка, трошки детальніше про вашу роботу, про фінальну роботу, яка допомогла вам вирватися в переможці. Так, я дуже, одну неділю, один тиждень думав, який би проєкт зробити. Та коли залишилося 2 дні. Придумав вже, який проєкт там почав робити. Я багато думав, які є герої у нас в Україні. Та є професії героїчні. Та люди усвідомлювали, на який ризик вони йшли. Та звичайні люди теж герої, якщо допомагають іншим. Звісно, це дуже важливо, особливо в наш час зараз, так, подивитися, що насправді і пожежники, і поліцейські, і лікарі, і вчителі – це теж герої, які щодня рятують, допомагають іншим. Пробували подивитися під іншим ракурсом, так, на звичайні, на інші професії, які, на жаль, часто не цінують, але без яких ми не можемо обійтися у цьому світі. Так, дуже приємно, так, що ви звернули на це увагу. А розкажіть, будь ласка, трошки детальніше, як проходила підготовка до кожного туру, зокрема? Підготовка до першого туру я вчив правила. До другого мама мені давала проєкт, тести, які я робив, та якраз тести на всеосвіті використовували. Ми дивились за темами і дивились, в чому там пробіли, і повторювали ці правила, заповнювали, скажімо так, пробіли ці. А до третього я дуже багато думав, який би яку суть проєкту зробити. Угу. Зрозуміло. Тобто така поступова, повільна підготовка з впевненістю у власних силах. Це дуже добре, насправді. Скажи, будь ласка, Максиме, чи ти очікував, що переможеш? Чи так думав, що краще просто участь, ніж перемога? Які були очікування? Не очікував, що стану переможцем. Зовсім. Тобто навіть не сподівався, так? Але я мріяв про це. Хотів, щоб я став переможцем. Історія, як ми дізналися про перемогу. Так. Я подивився та побачив, що я
набрав найбільш балів в своїй категорії. Та я зразу не зрозумів, та, що я виграв чи ні, та показав мамі. Вона подивилася, спочатку сказала: «Так, ти виграв?» «Виграв». Потім сказала: «Ні, ти виграв якийсь заохочувальний приз». Та третій раз останній сказав, що я виграв. Уявляю, мабуть, це були феєричні емоції. Да. Справжні горки такі. Вітаю з цією перемогою. Насправді ти величезний молодець і дякуємо твоїй мамі, що підтримувала тебе, що вірила в тебе. А Максиме, мама мені сказала, що ти вчишся у другу зміну, то, мабуть, твій графік неймовірно насичений. Є от твої улюблені хобі, яким ти полюбляєш займатися поза школою? Так, я перше моє хобі. Я дуже люблю кататися на самокаті та трюки на ньому. Да, мама сивіє від цього хобі. І останнє, дуже б хотіла попросити, може ти і твоя мама побажають щось іншим учасникам Олімпіади, можливо, надихнуть також. Що б ви взагалі от порадили дітям і їхнім батькам, щоб зважитись на такий крок? Ну, я хочу сказати, що завжди треба пробувати. Поки не спробуєш, ти не дізнаєшся, на що ти здатний. Тому я всім раджу діткам брати участь і батькам вірити в своїх дітей і підтримувати їх в усьому. Максим, додаш щось? А я бажаю, щоб вони багато дуже різних тестів, олімпіад проходили, щоб досконалити, щоб потім вигравати. Ще раз вітаємо вас з перемогою, сподіваємося, так, і бажаємо, що у вас в майбутньому все обов'язково вийшло з трюками на самокаті і зі спокійною нервовою системою для мами, що все було добре. Дякую вам, пані Катерино, дякую тобі, Максиме, за інтерв'ю.